Представники дніпровських ОСББ зможуть навчитися роботі на комп'ютері. У місті стартують курси, орієнтовані на людей, які очолюють ОСББ, ЖБК, ОСН чи займаються бухгалтерією таких організацій. Зацікавлених безкоштовно навчатимуть користуванню усіма необхідними сервісами, а також принципам пошуку інформації в інтернеті, подачі заявок на грантові конкурси і використанню цифрового підпису. Тренінги розпочнуться, як тільки зберуть першу групу із 25 охочих. Триватимуть вони до серпня-вересня. Дозволяють участь по одному представнику від кожного ОСББ. Для запису на курси треба звернутися за адресою проспект Поля 2, офіс 132. Навчальним проєктом «Цифрова спільнота» опікується громадська спілка, що перемогла у березневому грантовому конкурсі. На організацію тренінгів із міського бюджету виділили 230 тисяч гривень. Ще 92 тисячі надасть сама спілка. Якщо літня людина є головою ОСББ чи ЖБК, вона там залучає або онука, або там сина, або доньку, або ще щось. Але ми прагнемо навчити саме цих людей. І в нас вже є такий досвід, коли ми навчили людей літніх, у нас є така жіночка, їй 78 років. Чесно кажучи, вона краще знається на комп'ютері, ніж я.